Національний історичний музей запрошує на унікальну міжнародну виставку «Натхнення». Понад 30 художників-лялькарів з усієї України та ближнього зарубіжжя представили свої неповторні рукотвори. В експозиції виставки – художня авторська лялька, антикварна лялька та ведмедики Тедді. Родзинкою цьогорічної виставки є експозиція театральних ляльок, створених найвідомішими майстрами. Завітати на виставку «Натхнення» можна щодня, окрім понеділка. Академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує на прем'єру сезону «Скрипаль на даху». Це мюзикл, створений за п'єсою Григорія Горіна. Режисер-постановник вистави Володимир Назаров. У цій постановці йому вдалося об'єднати високу драматургію і бродвейський мюзикл. Звучить музика знаменитого американського композитора Джері Бока та народна єврейська музика. Національний колорит, тонкий гумор і цікава сюжетна лінія – це те, що нікого не залишить байдужим. Своє 60-річчя відсвяткувала Дніпропетровська організація Національної спілки художників України. З нагоди ювілею митці презентували масштабну виставку. Близько 120 художників представили свої доробки. Це живопис, графіка, скульптура і декоративно-прикладне мистецтво. Побачити це на власні очі можна до 7 грудня у спілці художників Дніпра. Вхід вільний. Здравствуйте. А ты, случайно, не из Йорка? Ага, точно. А ты не знакома, случайно, с мисс Флоренс Снайдер? Ну, вы даете, естественно, знакома. Академічний молодіжний театр представляє нову ексцентричну комедію за мотивами бродвейського драматурга Кена Людвіга «Примадонне». Це сучасна гостросюжетна комедія, головними персонажами якої є два молоді дотепники – Джек і Лео. Їм страшенно не вистачає грошей, і заради них вони готові на різні відчайдушні вчинки. Зрештою, до шукачів карколомних пригод несподівано приходить справжнє кохання. Але як у ньому освічитися у жіночих сукнях? Дізнаєтеся, завітавши на виставу «Примадонни». Сергій Алієв-Ковика – це художник-універсал, носій власного пластичного сленгу, продовжувач національних традицій і водночас резидент сучасного мистецтва. Полотна Сергія Алієва-Ковики сприймаються як частина довколишнього простору. Його живопис тематично розмаїтий та експресивний. Переконатись у цьому можна у художньому музеї, де нині проходить велика персональна виставка митця. Відвідати її можна щодня, окрім понеділка та вівторка. Академічний молодіжний театр представляє нову виставу режисера-постановника Віталія Денисенка «Три ідеальні подружжя». Створено за мотивами твору іспанського драматурга Алехандро Касона. Непередбачуваний сюжет надає змогу насолодитися одночасно романтичною мелодрамою та містичним детективом. «Три ідеальні подружжя» – це комедія у ритмі пристрасного танго. Музей українського живопису представляє виставку творів видатного генія північного відродження Альбрехта Дюрера. Завітати на виставку «Містичне та реальне» можна щодня, окрім понеділка і вівторка.